навали половців і інших тих кочових народів, які були в дикому степу. І сьогодні Меджибіж має славу не тільки пам'ятки архітектури і одного з найдавніших містечок, але це і центр туристичний, тому що саму фортецю нас відвідує щорічно до 30 тисяч чоловік. Меджибіж є центром релігійного паломництва, і ви вже чудово знаєте, що саме в Меджибіжі зародилося такий рух, релігійний рух в іудаїзмі, який називається хасидизм. Сьогодні це одна із таких серйозних релігій. І саме ось тут захоронений в Меджибіжі, захоронений старому єврейському некрополі, захоронений засновник цього руху хасидизму Баал Шем Тов, або скорочено Бешт. І сьогодні тисячі і тисячі паломників зі всього світу їдуть для того, щоб написати записочку і залишити її там на могилі Бешта з тими побажаннями, які вони б хотіли, щоб здійснилися в нашому житті. А якщо навіть хтось цього не може зробити особисто, то вони можуть нам зателефонувати, і ми це зробимо. Я так розказую, бо жарти жартами, але дзвонили мені мої знайомі і кажуть, що наш син нашої співробітниці іде добровольцем в АТО. І напишіть записочку, будь ласка, і попросіть, щоб в нього все було добре. Через там півроку мені дзвонять. Напишіть записочку і подякуйте, що все добре. Він вже повернувся з вами АТО, живий і здоровий. Тобто казки це не казки, ми не можемо нічого стверджувати, але є така традиція, ви знаєте, що і в Єрусалимі стіна плаче, де теж моляться і залишають записочки. І ще одним таким місцем є саме Меджибіж, де, можливо, здійснюються ваші самі навіть потаємні мрії. Тому Меджибіж сьогодні набирає, щорічно набирає обертів саме як туристичний центр, і цьому сприяє та робота, яка проводиться в заповіднику. Ну, а тут різнопланові роботи, починаючи від тих експозицій, які ви вже бачили, і які щорічно оновлюються. А сьогодні ви, мабуть, вже встигли помітити, що в нас у цьому залі сусідньому так ми відкрили виставку, фотовиставку робіт наших фотохудожників, яка називається «Красу України Подолі». І, можливо, вам і цікаво, тому що деякі місця, мабуть, що ви і не були там, правда? А так, спочатку треба побачити, я кажу, отець Петро, побачити ціль, куди нам їхати, і тоді собі зробити якийсь мікро такий план і подорожувати. Дійсно, дуже приємно, що останні роки відбувається в туристичній індустрії така тенденція, що не тільки групи подорожують, які організовуються через туристичні агентства, через туристичні бюро, але самі українці зараз починають пізнавати terra incognita, землю невідому, яка називається Україна. Сьогодні багато до нас приїжджає людей, які зібралися на вихідні, розробили собі туристичний маршрут і саме вибирають, куди вони їдуть на ці вихідні. Вони попередньо вже в інтернеті ознайомлюються, розробляють, куди заїхати, що подивитися, що розпитатися. І ось основний турист, відвідувач нашої фортеці – це або сім'я, або друзі, які на своєму власному транспорті, або навіть і попутними машинами приїжджають і на вихідні подорожують Україною. І це дуже приємна тенденція, тому що багато наших українців знають Єгипет, знають Туреччину, знають інші туристичні центри, де є море, де є багато теж старовинних пам'ятників, але ми не знаємо власної України. І незнання таке веде до багатьох дуже нюансів, коли починають питання, да? А що, а була хіба Україна була колись? Чи був народ такий, як українці? Да? І цей міф дуже гарно розіграли, як ви помітили останнім часом, політики нашої сусідньої держави, Росії, Російської Федерації, які дуже гарно зробили на цьому справу, і сьогодні ми маємо такий трагічний конфлікт на сході України. І, на жаль, ми маємо результат того, що ми не знаємо своєї історії, ми не знаємо України. Через те туризм як один із методів пізнання
своєї батьківщини і свого народу, тому що під час подорожі ми знайомимося не тільки з визначними пам'ятками, з якимись цікавими чи природними місцями, а ми пізнаємо народ. І зрозуміло, ті міфи про бандерівців чи ті міфи про москалів, вони би розмінчувалися протягом цього спілкування між людьми, які подорожують по Україні. І ця тенденція сьогодні розвивається, я маю на увазі тенденція пізнання своєї держави України. І я надіюся, що саме такими методами ми і зможемо подолати ось той розбрат, який є в нашій державі. Сьогодні спеціально для мене принесли такий журнал «Репортер», є такий з такою страшною назвою «Фронт», страшною назвою «Фронт» і там з військовим і всім. Але цей журнал ще цікавий тим, що він веде таку рубрику «Зліда обітання». І ось тут, говорячи про Меджибіж, автор цієї публікації, а це Андрій Тичина, гарний журналіст, назвав, побувавши в Меджибіжі, вже не перший раз навіть побував, він кілька разів, тому що разом з Томенком він приїжджав сюди і знімав фільм про Меджибіж. І побувавши ще раз в Меджибіжі, він своє повідомлення назвав «Поляки, байкери, хасиди. Чим зайнятися в Меджибіжі людям і богам». Тобто він обіграв навіть назву, да? Меджибіж, межі Божі, межі богами, між двома річками Бог і Божок. І ось можете прочитати, я думаю, що не всі дали. Я тоді, де там? Ігор, попросив. Подивіться, так, що принесі, щоб всі мали. І тут така, якби в цій статті поєднано декілька моментів історії Меджибіжа і людських доль. І зрозуміло, що і про хороші тут написано, але й про трагічно, тому що мушу сказати, що наприкінці минулого року, 23 грудня, в нас сталася прикра подія, завалилася частина стіни палацу Синявський, що визвало дуже великий резонанс серед журналістів і інших занепокоєних людей. І в результаті, за допомогою депутатів обласної ради, ми зараз почали отримувати фінансування для проведення реставраційних робіт, в першу чергу протиаварійних і консерваційних, на палаці нашого замку. Через те, бачите, є речі, кажуть, прикрі, але якщо вони закінчуються все ж таки позитивом, то я думаю, що і це потрібно сприймати теж як позитив. І, мабуть, що ця стіна наша, як ми її називаємо, стіна плаче, тому що ми дуже довго плакали, щоб нам виділили кошти на реставрацію палацу, все ж таки вона зробила свою справу. Так ось саме і сьогодні ми розпочинаємо відкриття туристичного сезону Меджибіжської фортеці. Вже хтось у нас кілька разів був на такому святі. Воно невелике, воно збирає тих друзів і тих, хто зацікавлений саме в тому, щоб Меджибіж став одним із великих центрів туристичних, не тільки Хмельницької області, яка, на щастя, має і Кам'янець-Подільський, має Старокостянтинів, має Самчики, Єзяслав, Антоніни, Сутківці, Зіньків, Сатанів, і ще багато-багато Жванець, і ще багато таких гарних місць, де турист може бути, але просто саме місце по собі не може бути. І через те, для того, щоб зробити туристичний бренд, для того, щоб зробити туристичний маршрут, потрібно вкладувати багато зусиль. Сьогодні існує багато технологій, але зрозуміло, що все це роблять люди. Сьогодні ви знаєте, що в нас є розроблений туристичний бренд, от Меджибіжа, який на такому можете побачити. Сьогодні ми є співзасновниками чи учасниками туристичного маршруту, який тільки розробляється. Він розробляється як європейський туристичний маршрут «Шлях Гедеміновичів». Сьогодні в нас в планах є розроблення маршруту про діяльність і життя Тадеуша Костюшка, національного героя Польщі, Литви, Білорусі, України, Сполучених Штатів Америки, Швейцарії, по-моєму, ще однієї країни. І саме з цими людьми пов'язані долі Меджибіжа, вони були тут, вони ходили по цій землі,
вони знаходилися в цій фортеці. Зрозуміло, такі туристичні маршрути вони цікаві багатьох, і зрозуміло, з історичними постатями зв'язані історичні події. Так? Якщо ми говоримо про шлях Вінаміновичів, то це розбудова чи спочатку фортеці нашої, а потім і створення Подільського князівства, першого утворення, державного утворення на цих теренах. Якщо ми говоримо про Богдана Хмельницького, ми говоримо, значить, про початки чи продовження державницьких традицій в Україні. Ну, якщо ми говоримо про Тадеуша Костюшка, ми говоримо про кохання. Тому що саме Тадеуш Костюшко був закоханий в міжибіську дівчину, але ну, не вдалося йому тут одружитися, можливо, на жаль для нас, тому що, можливо, в Межибужі до сьогоднішнього дня жили би нащадки Тадеуша Костюшка. Ну, не сталося так. І через те ми можемо тільки розказувати романтичні ті історії, що відбувалися саме в Межибіській фортеці. Туристична діяльність зв'язана з дуже цікавими подіями, вона зв'язана з цікавими зустрічами, і майбутні фахівці, які будуть працювати в сфері туризму, я думаю, це щасливі люди, тому що той, хто подорожує, завжди вже є потенційно хорошою людиною, цікавою людиною. І зустрічі з хорошими, цікавими людьми – це велике щастя, це радість спілкування. Через те я вам хочу побажати в цьому сезоні туристичному не тільки хорошого навчання, хороших іспитів, але і хороших подорожей, і нових зустрічей, і зустрічей з хорошими людьми. Я так вступну, поки що закінчив так частину, і хочу привітальне слово надати заступнику начальника управління культури, національності та релігії Хмельницької обласної державної адміністрації пані Валентині Раділь, яка теж покаже звіст нашого розвитку сучасного туризму. Шановні присутні, вже як сказав Григорій, що вже стало традиційно кожної весни приїжджати в Меджибірську фортецю. Для нас усіх відкриваються гостинні двері, і ми зустрічаємося з нагоди відкриття туристичного сезону. Ми усі знаємо і дуже гордимося тим, що наша Хмельниччина багата на історико-культурний і туристичний потенціал. Саме це дає можливість задовольняти усі потреби як вітчизняних і зарубіжних туристів. Тому наше завдання сьогодні одне із найголовніших для того, щоб ми могли розповісти світу про наші перлини історії, про наше багатство, для того ми і працюємо в цьому напрямку, і щорічно зустрічаємося і запрошуємо до нас гостей, наших колег, наших командувачів. Серед багатьох перлин, які є нашого туристичного напрямку краю, Лерович вже перерахував, я не буду перераховувати, я сьогодні зупинився саме на нашій перлині, яка є одна з найулюбленіших, це Межибірська фортеця. Фортеця, яка має багатовікову легенду. І сьогодні, коли ми під'їжджаємо кожного разу до фортеці, своєю величою красу нас зустрічають і море, і башти фортеці. Ми завжди тут зустрічаємо доброзичливих наукових працівників, які намагаються донести до кожного відвідувача, який приїздить до фортеці, ту вікову історію, розповісти про ті моменти, які невідомі, які цікаві, і щоб далі ці історичні факти передавалися від одного покоління до іншого. Сьогодні я хочу, користуючись нагодою, також подякувати Олегу Григоровичу як директору, який очолює свій колектив, за те, що дійсно згідно з планованою концепцією розробленої діяльності Державного історико-культурного заповідника Межибіж, на сьогодні проводиться систематична робота по створенню саме ось цього бренду, туристичного бренду «Межибіжський замок». Це ваша робота, це ваші надбання, які ви маєте, наукові розробки, я думаю, що і надалі ця робота буде продовжуватися, і все більше і більше буде відвідувачів на території вашого заповідника. Сьогодні ми всі маємо відповідальність перед нашим молодим поколінням, і сьогодні досить приємно, що сьогодні вони присутні на відкритті нашого туристичного сезону, тому що саме вони будуть носіями нашої
спадщини нашого надбання і культури нашого краю. Тому я також, користуючись нагодою, хочу подякувати за те, що ви є друзями Межибільської фортеці. Я сподіваюся, що це надалі так і буде продовжуватися. Що хочу побажати дирекції музею і Валерію Григоровичу Хворіць? Я хочу вам побажати виділення ще побільше коштів на нашу експертисті на плачі, але дійсно досить для нас неприємно, що те, що сталося, що нас звернули увагу, і сьогодні ми розуміємо, що ми всі разом маємо в цьому напрямку і далі працювати, і ми маємо сподівання, що і надалі кошти будуть надходити, і ми зможемо відновити те, що є, в якому на сьогодні стані, що ми зможемо показати той первісний вигляд, який він був раніше. Прошу вам відвідувачів постійно, не тільки з нашої України, але і з також зарубіжних країн, тому що вони мають також побачити ту красу, яка є на території нашого Поділля. Відвідувачів, які вдячні, які будуть не тільки давати запитання і понесуть з собою знання, але понесуть інформацію далі, яка буде поширюватися і для того, щоб надалі приїжджали відвідувачі. Нехай все у вас буде добре. Дякую вам за те, що ви працюєте, за вашу плідну роботу, вашому колективу. І ми сподіваємося, що цей туристичний сезон принесе багато чудових вам не тільки відвідувачів, а людей, які принесуть також вам якусь інформацію і хороших друзів, колег. Я вам за це дякую і бажаю, щоб це літо і до самого закінчення, коли ми кажемо неофіційно, але так знаємо, що неофіційно закінчується туристичний сезон. Все нові мрії, сподівань, натхнення вам і усім нам миру над головою. Дякую за приємні слова. І що будемо, дійсно, наш колектив буде прикладати максимум зусиль для того, щоб наша первина, Поділля, Межибільська фортеця дійсно стала ось тим величезним, величезним, потужним туристичним центром. Ну, а сьогодні... Анатолій Михайлович, просто далі. Ну, всі ми знаємо, що нашим другом нашої фортеці, нашого колективу і людиною, яка відповідає за духовний спокій і за те, що храм, який є на території Межибільської фортеці, Свято-Миколаївська церква, була не просто пам'яткою архітектури, а була дійсно духовним храмом. Нас відповідає отець Петро, наш хороший друг і людина, яка дійсно, я вважаю, найбільше нашого колективу. Хоча зрозуміло, що керувати та, і давати вказівки дирекція цю Петро не може. Але так сталося, що за ці роки, поки ми працюємо разом, в нас навіть ніколи не було конфліктів. Тому що, якщо людина робить добру справу, то я думаю, що і так складуються навіть зірки, щоб все було добре і не було конфліктів. Я щиро вдячний цю Петру за те, що ми маємо можливість спілкуватися з гарною людиною. І маю щиро вдячний за те, що та кількість людей, яка приходить до церкви, яка приходить до храму, кожного року стає більше і більше. І я думаю, що це залежить не тільки від того, що ми більше починаємо вірити в Бога. Я думаю, це дуже багато залежить і від того, хто веде нас до того, щоб прийти до Бога. Тому що кожен з нас прийде до Бога. Ми не знаємо тільки, коли саме і якою дорогою. І я думаю, якщо вам по дорозі цій зустрінеться така людина, як отець Петро, то я думаю, ця зустріч буде швидше, і ви зрозумієте для себе відкрити дуже багато чого доброго в цьому житті. І останнє, от в наші пасхальні дні, да, я вам скажу, в цьому році в нас було вже до 500 прихожан, які прийшли для того, щоб саме... 760. О, 760, я перепрошую, бо я теж не все встиг порахувати. І це дуже приємно, ви знаєте, що в нас працює відеокамера, і це не просто так, що ми собі розказали, а навіть якщо людина не має можливості приїхати, ми можемо через інтернет, через веб-камеру подивитися ті події, які відбуваються на території нашої фортеці. І ось ця всеночна молитва була дуже гарна, була гарна погода, була тепла погода.
І якийсь отут особливий дух відбувається в Межибільській фортеці саме тоді, коли правиться в церкві. Прошу вас, ваше слово. Я, напевно, почну з цього, що храм, який є на території фортеці, він є одне ціле. Тобто ансамбль цілого комплексу Межибільш. Ми ніколи не розділяємо, хто якої віри зайшов на територію фортецю, хто має бажання зайти в храм, нема у нас такого. У нас коли, якщо ви заходили чи будете заходити в храм, на колоні з правої сторони хрест з розп'яттям православний, з лівої католицький, який нам подарували прихожани з Німеччини. Тому в нас взагалі такого відношення, що ти такий, чи ти не сякий, чи ти наш, чи ти не наш, взагалі такого немає. Тому що церква повинна пам'ятати свій самий перший прямий обов'язок, якщо християнство, проповідувати слова Ісуса Христа «Я є любов». Тобто любіть один одного, так як Господь полюбив світ. Тому в нас оцього розділення, чи такі не такі, взагалі немає. Який патріархат, яка церква, яке що, всіх любимо, всіх приймаємо, всіх обіймаємо. Коли Олег Григорович прийшов сюди директором, ми вже тут, скажімо так, були. І було зауваження, каже, а чого ви не спілкуєтеся з туристами? От якщо нема служби, нема вінчань, хрещень і інших треб, я вирішив попробувати. Думаю, та в кому воно цікаво приходити з кимось говорити, хтось час буде тратити на це все. Але коли людина заходить і, ну скажімо, екскурсія є, але про сам храм, про життя храму, про життя самої парафії церкви, людині цікаво виявляється. Кожен, хто приходить, має бажання поспілкуватися. І це приємно є і мені, і тим людям, які приїхали. Навіть згадую випадок люди, які молоді люди, які одружилися років 5 чи 6 назад, взагалі приблизно навіть не планували вінчатися. Просто розписалися, жили, дівчинка в них. І коли вони зайшли в храм, поспілкувалися в неї, вони кажуть, ми приїдемо сюди вінчатися. Я кажу, ну тут вже і до вас було багато, які казали, що приїдуть. І буквально через тиждень-два дзвонять вони, кажуть, ми приїдемо десь, напевно, на цю неділю або на слідуючу. Так що нас чекайте, ми хочемо повінчатися. Цей храм, він притягує багатьох людей, тому що тут гарна, добра енергетика. Тому що ми хочемо нести тільки добро, тільки любов. Зараз стало модно вінчатися, скажімо, у нас в храмі. Тому що приїжджають і фотографуватися сюди. І одночасно приїжджає сюди дуже багато людей, щоб повінчатися. У нас 90% вінчань – це є місто Хмельницьке і Хмельницька область. Вінчаються тут, ну, скажімо, з цілої України. Навіть у нас з Португалії люди, які в Португалії на роботі, приїхали сюди, тут весілля справляли, і з Тернопільської області приїхали сюди вінчатися. Тобто, тут добра аура, і церква ніколи не виділяється. Церква працює відповідно до режиму заповідника з 9 до 6.15, так як заповідник працює. І вроді кожен, хто відвідує храм, вроді всі задоволені. Він ще не є якийсь розписаний дуже гарно, позолочений, але він вже є частково реставрований. Основні такі першочергові реставраційні роботи вже зроблені. Це є саме головне покриття. Покриття і заміна дахової, повністю дахових конструкцій. Саме головне – це є душа храму. Душа храму, яка приймає всіх. Тому всіх ми вас запрошуємо, коли буваєте в Меджибільському замку, де свариться в Меджибільській фортеці, то обов'язково заходити в храм. Тому що цей храм ще є, скажімо, таким вказівником і помічником. Тому що людина, коли подорожує, от вона собі їде тільки подорожувати. І не кожен знає, що цей храм є діючим. Хоча є і сайт, і
який легко запам'ятовується, храм КМЮЕЙ. І людина приїжджає собі тут, проводить гарно час, екскурсію слухає, дивиться експозиції, виставки, руїни, що є відновлене. І заходить в храм і собі просить далі благословення у Бога, щоб гарно далі подорожувати, щоб провести цей час, який людина вирішила провести його з користю для себе, не матеріальною, а духовною. Людина завжди виходить доброю, завжди виходить такою віднесеною із храму. Тому всіх вас запрошую. Також у нас храм завжди працює, намагається працювати, співпрацювати з заповідником. От ми перед святом Пасхи спільно зробили таке пасхальне дерево. Тобто встановили вербу, яка вже розквітла з такими гарними цими баськами, як в нас тут кажуть, на Джебуші. І місцеві школи, це є Трибухівська школа, і Меджибіська художня школа, Меджибіська загальноосвітня школа, брали участь, розписували дерев'яні писанки-крашенки. І це дерево прикрасили, правда, на третій день вітер вкрав нам дерево, але ми його забрали. Суть в тому, що кожного року ми щось спільно створюємо, спільно працюємо, є нас багато таких цікавих проєктів. Наслідуючий рік, це вже в нас так заплановано, є, що має бути зроблено таке яйце, така пасхальна крашенка, яка буде сплетена з лози, всередину можна буде зайти і загадати бажання. Вхід платний. Бажання безкоштовно. Бажання безкоштовно. Це, звичайно, жарти. Просто кожного року стараємося щось зробити, крім того, що є стандартом. Цього року, після того, коли посвятили Пасхи, все гарно відбулося, провели конкурси для дітей. І от дитина, яка стояла чи цілу службу від 12 години до 6 ранку, замерзла, їй вже не хочеться ніякого там, вона не хоче ні слухати, ні чути, ні, не хоче взагалі нічого, просто хоче піти додому, зігрітися, все. Після всього цього дитина прийшла, їй цікаво, вона там собі покрутила крашенку, хто в кого довше буде крутитися, переносити, тобто різні конкурси, це їй цікаво. І завжди ми хочемо зробити цікаво, що було для людей. Навіть проєктна документація, яка зараз розробляється Львівським проєктним інститутом, то не тільки взяти, розписати, позолотити, щоб все було гарно і красиво, а щоб це було цікаво для туристів. Якщо там є підземний хід, значить він обов'язково буде діючим. Ну, звичайно, туди тільки грішників будемо пускати, а все решта можна просто через скло дивитися. Під вівторною частиною, там є крипта, такий підвал, він вже реставрований. Там ми плануємо, ще не знаю, ну видно, це точно буде. А ми не будемо туди заходити. Туди вже тільки хто без гріхів, де можна заходити. Під вівторну частину. Так само елементи кладки, тобто яке склепіння було. Обдерти кусок стіни, полакувати її, щоб було видно, чи це з цегли, чи з каменю воно зроблено. Тобто, щоб це було не тільки канонічно і правильно, і гарно, щоб воно було ще цікаво для туристів. Тому храм не відділяється. Храм живе життям разом з заповідником. Ми дружимо з колективом, коли ведеться екскурсія, за бажанням людей. Вони або заходять, або не заходять в храм за своїм бажанням, так само проводиться екскурсія в храм. В нас проводяться такі, скажімо, акції. От є люди, що живуть разом і з певних причин не повінчалися. У нас на початку серпня кожного року проводиться така акція. Хто має бажання, записується наперед. І приходить, ми його вінчаємо, вони нам подякували, ми їм подякували, і люди довольні. Це в нас багато таких випадків були. У нас вінчалися
люди, я не знаю скільки їм років, але в них вже є правнуки, якщо я не помиляюсь. Ну, правнуки – це точно. От люди побачили, що є така можливість. Ніби бажання було завжди, а щось такого, щоб спонукало до цього, не було. От прийшли, повінчалися. Були з Вінниці дві дівчини, дві сестри. Побачили оголошення на інформаційному щиті біля храму. Все, батьків, хочете, не хочете, вдягнули вишиванки, привезли сюди, повінчали. Тобто все робиться для людей. Стараємося, намагаємося, звичайно, це є дуже мало, але все для людей. Тому всім Божого благословіння і всього найкращого. Дякую, отче, дякую за ваші приємні слова, дякую за співпрацю. І дійсно, сказати, що Межибіський храм, Свято-Миколаївський храм, це туристичний об'єкт, якийсь навіть язик не повертається, але як можна поєднати духовність і туризм, я думаю, що саме це дуже яскравий приклад. Хочу подякувати цього Петру ще і за те, що дійсно він вже є і хранителем цього храму, і він вже тільки що сказав, що розробляється наукова документація і на іконостас, і на оздоблення храму всередині. Це все йде по тим нормам, які існують для реставрації. І дуже приємно, що ми тут разом і один одного підтримуємо. Дякую вам ще раз. І дійсно, дуже продвинутий храм, тому що не кожен храм має свій сайт. За допомогою лиця Петра наш храм має свій сайт, має буклет про, багато має сувенірної продукції, зрозуміло. Це ось такий є, можна сказати, елемент паломництва чи туризму, паломницького туризму, ось такий елемент наш храм. Так що, дійсно, в Межибіській фортеці переплітається багато форм роботи, туристичної роботи, музейної роботи, пам'ятко-охоронної роботи. Ну і, бачите, храм ще є таким доповненням, духовним центром цієї всієї роботи і самої фортеці. Ну і, передаючи слова нашим друзям, обов'язково хочу подякувати тим, хто нас підтримує і хто поруч завжди є з нами. А це наші колеги з Витичева, за відділом культури Витичівської районної державної адміністрації, пані Альона Олексіївна. Прошу вас сказати гарні добрі слова. Знаєте, я впевнена в тому, що всі присутні в цьому залі представляють той чи інший куточок, чи то Хмельниччини, чи якоїсь іншої області нашої держави. І я впевнена, що у кожного із присутніх є якесь таке особливе історичне пам'ятне місце з того куточка, який ви представляєте. Але я думаю, що ви всі зі мною погодитеся із тим, що та аура, яка є у Межибіській фортеці, вона неповторна. І саме те, що відчуває кожен з нас, перебуваючи тут, це може бути тільки ось у фортеці у Меджибіжі. У нас налагоджена дуже гарна співпраця із Олегом Григоровичем та колективом фортеці. І ми завжди намагаємося співпрацювати, намагаємося допомагати один одному. І я хочу побажати колективу тільки творчості і наснаги у вашій такій хорошій роботі, тому що всі ми знаємо, і це на сьогоднішній день ні для кого не секрет, що фінансування завжди, будемо надіятись, буде краще, воно завжди не є достатнім, і це завжди є проблематичним. І сьогодні розвивати туристичну галузь – це не так є просто. Але я сподіваюся, що у нас у молоді є такий потенціал, що саме ви зможете туристів, скажімо так, зацікавити не тільки з різних куточків України, а і з-за кордону. І саме на молодь покладаємо надії, ми покладаємо надії уся наша держава. І користуючись нагодою, я хочу вас запросити також і ще у дуже гарне, славне історичне місце – у Летичі. Приїжджайте обов'язково, це дуже-дуже недалеко від Межибіжа. Нам теж є що показати і розказати. Дякую, дякую. Дійсно, ми сьогодні запрошені ще і отець Адам настоящий Летичівський санктуарію.
але десь він ще в дорозі, казав, що буде аж тільки після 2 години. У нас праця продовжується, і дуже приємно, що і в Тичеві продовжуються реставраційні роботи, тому що зберігся і костел зберігся, який зараз є, який сантуарієм Летичівської Божої Матері. І ось та невеличка частина замкових мурів, того замку, який був в Летичіві, сьогодні відновляється. І я думаю, що незабаром отець Адам зможе запросити нас вже до першої музейної експозиції, яка буде розгорнута в вежі, в замковій вежі в Летичіві. Так що я думаю, що ми обов'язково приїдемо і будемо підтримувати добрі теплі стосунки. Ну, а тепер хочу ще слово передати нашій колезі, співробітнику обласного краєзнавчого музею, людина, яка дотична до туризму, пані Наталії Стрельбіцькій. Прошу, пані. Шановні пані доповідачі, рада всіх бачити в цьому чудовому залі Межибірської фортеці. Черговий раз Межибірський замок відкрив гостину для всіх своїх людей, відкривав новий туристичний сезон 2015 року. Сподіваюся, що він буде дуже вдало. Насичено на гарні зустрічі, нові знайомства, нові друзі. Взагалі, Межибірська фортеця – це ота торбинка нашого Подільського краю, яка завжди приваблює до себе туристів. Незалежно від віку, незалежно від професії, сюди завжди їдуть люди. Починаючи від зовсім маленьких наших туристів, дитячі садочки, школярі, більш зрілих наших студентів, і, звичайно, до людей таких серйозних, поважних, науковців, істориків, краєзнавців, всіх тих, кого цікавить історія нашого Подільського краю. І, звичайно ж, скажімо так, туристи достатньо активно відвідують Межибірський замок. І завжди гостина зустрічає прекрасний колектив, наш Олег Григорович. Завжди проводять чудові екскурсії на дуже високому професійному рівні працівники прекрасного колективу Межибірського замку. Тому завжди приємно працювати, ми активно з цим працюємо. Буквально через годину ми очікуємо на одну туристичну групу, завтра з вами у нас приїжджає ще одна. І вже є заявочки на відвідування унікального Межибірського замку з того самого Києва, зі Львова, їде до нас Запоріжжя, їде до нас Харків. І ми завжди раді гостинно зустрічати наших гостей. Ну а всім учасникам круглого столу хочеться побажати гарної плідної співпраці, гарного боку на цікавому думкову, ну і, звичайно, на них зустрічі тут, усім на Дякую. Дійсно, за допомогою хороших людей, друзів, ми завжди маємо можливість і показати, що в нас є, які в нас новинки для наших туристів. І зрозуміло, приємно, коли саме наші знайомі привозять до групи, і це люди, які самі мають багато що можливість розказати і поділитися про те, що відбувається в цій фортеці, тому що вони знають, що було до того і що зараз є. Зрозуміло, це дуже важливо, коли людям надається така інформація навіть попередньо до того, що вони навіть не побачили цю фортецю. Ну і зрозуміло, що дуже багато туристів залежить від того, хто є гідом, хто є екскурсоводом, хто є шеводніком, схемо там. Я тільки повернувся з Польщі, у нас там було таке школення шеводніком по містам Жидовським на Сходній Польщі. Тобто таке теж спеціальне навчання було. І я теж продовжую вчитися, і от саме я є учасником такого навчання. Як бути гідом саме по тих місцях, де колись проживали євреї, де залишилася їхня культурна спадщина, де залишилися синагоги, де залишилися кладовища. Як це представляти сучасному туристові? Я вам скажу, що якщо вже Польща, то небагато чим відрізняється стан пам'яток саме єврейської спадщини в Польщі, Східній Польщі, хоча є дуже гарні синагоги, а ось кладовище, я скажу, Межибірський некропіль, старе єврейське кладовище набагато гарніше виглядає, якщо можна так віднести до некрополя, сказати, гарно виглядає в порівнянні з східноукраїнським. Так ось, туризм без тих людей, які розказують про минуле, розказують про пам'ятки, він втрачає дуже багато. І як би ти не читав в інтернеті, які би ти путівник з собою не взяв, ніколи не можна замінити живе спілкування. І так вже традиційно сталося, що вже кілька років ми дуже гарно працюємо з Хмельницьким інститутом Малуком, саме з
кафедра, так що ми почитаємо, як правильно називається. Кафедра теорія, практика туризму. Кілька років і навіть в новому році я став головою ДЕКа. І багато студентів вже навіть мене бояться тепер, бо я можу там задавати дуже такі серйозні питання. Прийшлося вивчати англійську мову по-новому, щоб приймати на екзамені і бути розуміти, про що ми розмовляємо. І сьогодні, да, присутні на попробуємо слово частина студентів, які продовжують навчання саме по спеціальності туризм. І я б дуже хотів би, щоб ваше життя було весь час пов'язано з туризмом. І навіть будучи вже там дідусем таким 70 років, чи бабусею з таким усілителем, ви бігали поперед групи і розказували їм про все чудове, яке є і в нашій Україні, і навіть за кордоном. Тому що спеціальність туризму, вона не має навіть якихось там екстенсійних обмежень. Це ви, якщо попадете в цей котел і будете варитися, то поки ви зможете ходити, навіть за допомогою палочки, ви будете все одно займатися цією справою, тому що я теж подорожую багато і знаю таких бабусі, дідусі, які вже на паличці, але ще з мікрофоном в руках розказують про чудову правду чи про якісь інші міста. І зрозуміло, що така співпраця, я повертаюся знову, між Хмельницьким інститутом наук і Державним історико-культурним заповідником Межиліж є хорошою і базовою практикою, і гарним спілкуванням. Зрозуміло, дуже жалкую, що ми рідко зустрічаємося, але ми завжди з задоволенням і запрошуємо вас до нас в гості. І радий я завжди бувати на всіх заходах, які відбуваються в вашому інституті. Наші працівники і викладають там, ви знаєте, мабуть, що пізнаєте декого. Ну, а зараз для такого гарного слова, товариського слова, так, хочу запросити завідувача кафедри теорії практики туризму Володимира Дмитровича, нашого хорошого друга, який не тільки навчає студентів, а й організовує дійсно ось такі практичні поїздки, які, я думаю, теж є гарним свідченням і досвідом, як займатися туризмом. Прошу. Дякую за представлення. Я сьогодні буду виступати, скажімо так, з погляду декана завкафедри, з погляду історика і з погляду відвідувача даної фортеці. Можливо, не всім сподобається мій варіант виступу, але вона може бути за вашою точкою зору або об'єктивною, або суб'єктивною. Звичайно, що наша співпраця з Державним історико-культурним заповідником Межиліж триває вже довгий період часу, так як безпосередньо зі спеціальністю туризм. У нас є вона відкрита з 2010 року, у нас усі підготовки. Ну, студенти знають, я думаю, більшість також знає. Але все ж таки ми приймаємо участь не тільки в заходах, що є туристичного сезону, але наші і викладачі, і студенти інших заходів, які відбуваються, і конференції постійні, і круглі столи, і так далі. Звичайно, хочеться подякувати з приємного початку, подякувати Олегу Григоровичу і всьому колективу за ту атмосферу, яка є сьогодні у нас безпосередньо у даному закладі. Пройшовшись по експозиційних залах, прекрасне враження, відчуття і аура. Кропітка робота працівників заповідника, вона видна зразу. Тому що прийдеш, і та екскурсія, яку сьогодні отримали наші студенти, ми також багато чого нового почули. Історія не може бути в нас безпосередньо єдна забуватися. І тому кожного разу одне і те ж саме чуєш, як в перший раз. Дивлячись на ті експонати, які є, ну, цікавлять, звичайно, період давнього часу. Так, це і вироби із каменю, і вироби з кісток досить цікаві є. Звичайно, хотілося б звернутися до нашої обласної влади. Чому? Тому що Україна наша не асоціюється з великими новими технологіями, з виробництвом, а це все-таки більше з культури. Тому що нас знають як націю або спортивну, так частково, або відповідно до наших культурних пам'ятках. Не підтримуючи культуру, ми губимо нашу всю Україну. Можливості щодо заняття туризмом і отримання коштів від туризму – це величезне. Але справа в тому, що, на жаль, наші більшість туристичних фірм не розвивають внутрішній туризм.
Дякуючи Наталії Іванівні, так, ми на місці Хмельницького більше 230 тисяч буквально одиниці займаються медичним туризмом. І, зокрема, мене цікавить туризм щодо Хмельницького, Хмельницької області. Нас зорієнтовано, я так спілкуюся, з великою кількістю все за кордон, за кордон, за кордон. Будемо розвивати власне українське, будемо ми багаті і відповідно наші заповіди. От Олег Григорович говорить про те, що так, да, сталася проблема, завалилася стіна. Але вона валилась не один день, не один рік, не одне, а наша влада на це не звертає уваги. Його легше відновити, ніж будувати, звичайно, зараз період часу, це величезні кошти і так далі. Про це всі знали, і районна влада, і обласна влада, і так далі. Але шкода, як для історика, досить жалко те, що руйнується те, яке будувалося століттями і століттями. Це є біда для України, звичайно. Але, власне, ми, Олег Григорович, ті працівники, відновити саму дану споруду фортифікаційну не в змозі. Дякуючи те, що вони от роблять те, що в нас відбувається. Щодо студентів, дійсно всі виступаючі говорили про те, що це ваш майбутній хліб. Хліб, де не потрібно затрачати важку фізичну працю. Розум, інтелект, ви на всі молоді, креативні, розумні, працюйте в даному напрямку. Будете працювати, буде багаті і ви, і ваші родини, та інше. Пан отець говорив досить прекрасно про те, що у нас велика кількість прихожан. Прихожани, вони все-таки носять певну духовність і ауру даний державний культурний заповідник. Дуже прекрасно. Заходиш, і територія, і от враження від цього досить прекрасне. Що стосується відвідувача, на минулому відкритті туристичного сезону ми спілкувалися, досить велика кількість заходів була і запланована, і відбулася, і День матері, так? Ви говорили, що... Але проблема в чому була в День матері? Ніхто з підприємців не хотів не прийти і підтримати, хоча б свою продукцію представити. Ми от після екскурсії, яка була проведена, спілкувалися з працівниками закладу і між собою про те, що от, ну, прекрасно було би, якби щось на території закладу, якби це було ініційовано або Олегом Григоровичем, або, можливо, владою, щодо створення якогось невеличкого, ну, міні-харчевні, щось кави попити. Для самого відвідувача, що він прийшов, взяв, так, говорили, що є отут за фортецею. Але за фортецею це не фортеча, це, відповідно, є власники, інші люди, там свої проблеми і так далі. Але взяти каву, поспілкуватися, було дуже прекрасно. Ну і, звичайно, і студенти наші, і відвідувачі хотіли би забрати щось, частинку з Меджибожа. Не тільки інформаційну, але і матеріальну. Ну, стіну розбирати ми не будемо, звичайно, це не берлінська стіна, так? Про те, що є. Але все-таки щось залишити для того, щоб пам'ять. Але якщо наочність, як вчили нас в інституті, це завжди прекрасно. І коли ми привеземо якусь згадку, не тільки ми, але повністю і гості з зарубіжжя, ближнього і далеко, про Меджибіж, де буде відповідно і, скажімо так, інформаційні матеріали, і, можливо, якісь як прапорці, як Меджибіж, логотипи, було би дуже, звичайно, що прекрасно. Але загалом хочеться знову ж таки подякувати працівникам і Олегу Григоровичу як мудрому керівником, тому що в наш час і пам'ятки, і відповідно культура, вона знаходиться в занепаді. Але дякуючи, звичайно, Олегу Григоровичу, це не поросло, вибачте, моху, не розвалилося то, що можна було зберегти і отримувати. І всім будьте не тільки працівниками, не будьте не тільки відповідальними і обласними, і районними керівниками, і студентами, будьте і туристами. Туризм – це завжди добре. Ви відпочиваєте самі, ви берете чогось нового. Ну і, звичайно, наша поділля, я говорю, краса України, поділля, да? Виставка є. Є можливості де відвідати і отримати величезну кількість вражень нових і енергії для майбутнього творіння. Бажаю вам всім творіння і собі, звичайно, також. Дякую, Володимире, за добрі слова. Зрозуміло, що ваші побажання, щоб на нас більше звертали уваги, вони дуже приємні. Хоча я вам скажу, що уваги на нас завжди багато звертали, фінансування менше було. І... Ви за фінансування говорили? Ну, я говорю про те, що ми всі знаємо, але дуже хороше є, і кажуть, прошу, пані Володимире. Я хочу
Саме кошти на ремонтно-реставраційні роботи, в тому числі і Межигірська фортеця. Ми сподіваємося, що в нашій державі на сьогоднішній момент складний час ми переживемо, він закінчиться, і все ж таки наше життя піде в правильний розвиток, який має бути. Тому на сьогоднішній день ми дійсно дякуємо за вашу увагу до того, що необхідно робити. Ми це знаємо, тримаємо на контролі. І сьогодні ця програма, яка є, вона в нас затверджена вперше в Україні. Я можу так з гордістю сказати, що це наше досягнення. Ну і, звичайно, нашими спільними зусиллями, тому що що ваше відношення до пам'яток, як історичний погляд, так і тих державних людей, які відповідають за їх збереження. І нам потрібно дійсно в цьому плані працювати. Звичайно, немає затвердженої державної програми на рівні держави. Якби була така затверджена державна програма, взагалі була зовсім інша ситуація. На жаль, сьогодні так не маємо, але вже ті кошти, які виділені сесії обласної ради і на проектну документацію, і на ремонтні роботи протиаварійні, це на сьогоднішній момент вже велике досягнення, що на сьогоднішній день влада, представники влади розуміють необхідність збереження нашої культурної спадщини. Тому ми маємо велике сподівання, що надалі така підтримка і розуміння буде. Ви можете озвучити ці цифри? Так, я озвучу. Нам перша цифра, яку нам виділили, 380 тисяч – це на виготовлення проєктної документації і 317 тисяч – на протиаварійні роботи. Для нас на сьогоднішній день на протязі 3 місяців – це велике досягнення, і для нас це великі кошти, хоча всього загальний кошторис у нас набагато більший для того, щоб провести. На 800 літ, да, наскільки я пам'ятаю. Це скільки так? Я попередньо. Скажу, за мою каденцію 6 років роботи тут, на цій посаді, це перші кошти, які реально поступили для таких робіт. Ну, не знаю чому, тому що при Ющенкові кошти виділялися не тільки на Міджипіш, на всі пам'ятки. Потім при наступному президентові це взагалі було урізано, тому що... Тому що у нас, наприклад, слово безпека туриста. Туриста, так. Анатолій Михайлович читає дисципліну ці безпеки туризму. І тому, звичайно, коли людина йде, і це пов'язано зі ризиком для життя, це дуже велика смерть однієї людини, дай Бог, це є клеймо на всіми досягненнями меджебівськими чи будь-якими іншими. Це велика трагедія і дякую самих туристів. Ми через те там багато табличок на сьогодні, що ми попереджуємо, просимо не заходити туди. Хоча туристи теж дуже цікаві, стараються попасти туди, куди не можна. Це ж менталітет нашої людини. Добре, тепер ще буде 5 виступів студентів, вже всі готові студенти. Це буде вам зараховуватися, як учні, коли треба додатися.